епіграф, а чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Тарас Шевченко, молитва. Не повернути чистоти, за все призначено покуту, за кров, що вдарить у виски, за слово варте, щоб забути, не повернути чистоти, стригнеться ангел і заплаче, є стільки світла, щоб іти, якщо душею бути зрячим і не боятись висоти, ступаючи на шлях любові, прозорої від чистоти, неперевершено п'янкої.